Щастя – це просто читаєш газету. Кава й кориці снує аромат. Я сяду поруч, відкрию галети. Діти вже сплять, а нам сну ще нема. Просто я звик прокидатись о п'яті. Просто ти звикла чекати дзвінка. Щастя – це просто разом не спати. Хочу до кави і ще молока. Щастя чолапає сона по хаті, вигукне «Тато!» і газету зімне. Ти нас захопиш в обійми гарячі. Все буде добре, війна промине. Кожна секунда карбується в серці, кожна хвилинка дорожча за скарб. Ранок і кава, сонце сміється, повно довкола світла і фарб. Сонце усміхнулось, в хаті неділя. Пташка співає, чує весну. Берці в кутку, і не дзвонить будильник. Щастя, коли я не йду на війну. Легко торкнешся цілунком до скроні. Тихо на вушко щось розповіш. Ангел небесний нас охоронить. Сон твій сьогодні я бережу. Щастя, коли я не йду на війну.